Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 12 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі продовжують роботи з підсипки комунальних доріг. Російські військові обстріляли селище Знобновгородське. Рятувалась від війни пішки з 4 дітьми на руках. Неймовірна історія переселенка, яка у перші дні війни дійшла з Чернігова до села Шевченкового на Глухівщині. В Ямполі продовжились роботи з підсипки комунальних доріг з ґрунтовим покриттям. Сьогодні працівники дорожніх служб працювали по вулиці Незалежній. Як вже повідомляло наше інформаційне агентство, 16 серпня Ямпільська селищна рада виділила додатково 1 мільйон 400 тисяч гривень на проведення цих робіт. За словами начальника відділу ЖКГ Артема Скорозвона, роботи плануються на вулицях Глухівський шлях, провулку Шевченка, вулиці та провулку Незалежний, вулиці Коцюбинського. За наявності фінансування роботи проведуть і по вулиці Луговій. Цієї ночі російські військові обстріляли селище Знобновгородське. Окупанти гатили по житловим будинкам населеного пункту. Їм вдалося пошкодити 9 осель та повністю знищити одне домоволодіння. Один мирний мешканець отримав поранення. Як інформує прокуратура Сумської області, 11 вересня 2023 року в нічний час окупанти, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, з території Російської Федерації з артилерії обстріляли СМТ Знобновгородське Шостинського району. Уламками посічені фасади 9 приватних будинків, пошкоджено гуртожиток навчального закладу, одне домоволодіння знищено вщент. Його 40-річний власник отримав поранення. На офіційному сайті «Сумиобленерго» оприлюднили графіки погодинних відключень електроенергії, але представники компанії поспішили запевнити громадян, що на даний час вони застосовуватись не будуть. ГПВ вводяться в тому випадку, коли в енергосистемі України виникає дефіцит і необхідне розвантаження мереж, щоб уникнути аварійних ситуацій. Наразі вказівок про введення їх в дію на території Сумської області від НАК «Укренерго» немає. Якщо такі будуть, ми обов'язково завчасно повідомимо про це населення, зазначається у повідомленні. Ознайомитись з графіками погодинних відключення, також планових і аварійних, ви можете на сайті акціонерного товариства «Сумиобленерго» в розділі «Відключення». Рятувалась від війни пішки з 4 дітьми на руках. Переселенка Марія з села Шевченкова Березівської громади розповіла, як у перші дні війни йшла на Сумщину з військового містечка неподалік Чернігова. У перші дні повномасштабної війни Марії з 4 дітьми довелось долати майже 300 кілометрів від Чернігова до села Шевченкова, що на Глухівщині. Жінка розповідає, що вони з родиною тікали від бойових дій пішки. Але на шляху траплялися добрі люди, які підвозили біженців та залишали їх на ніч. Марія з родиною жила у військовому містечку, але ранок 24 лютого 2022 року для них розпочався звично. Бо віддалені вибухи у їх місцевості не були рідкістю, як раптом їй зателефонувала свекруха з Сумщини, яка й повідомила – почалась війна. Позвонили, сказали, що у нас війна. Говорю, у нас тихо. Ну, я дітвору розбудила. Тобто, на всякий случай, кажу, вдівайтеся, тому що, ну, хто його знає. Там, якщо вони вже почали стріляти, то, значить, у нас тут перш, відповідно, ж буде швидше. Ну, ми таки зібралися, в принципі, залишилось тільки я і чоловік зібратися. Вони вже зібрали собаку, зібрали себе, зібрали кота. Вже стояли, в принципі, біля дверей. Ну, мало ли. Ну, і тоді то гахнуло хорошо. Нас вивезли 3 кілометри від Гередка, це сусіднє село. Були, виходить, в самому пік. Якщо б вони йшли, то вони проходили б мимо нас в будь-якому випадку. Хоч так, хоч так. Ну, вони б ніяк нас би не оминули. Марія говорить, що 3 тижні вони перебували у підвалі одного з будинків, де рятувались від вибухів разом із місцевими. Були в підвалі, в магазинах у нас не було нічого, купити нічого нельзя було. Одна буханка на 8 чоловік давалася. Тобто не то, що там на 6, як на сім'ю, а на 8 чоловік, діліть як хочете. Тобто, відповідно, старші вже ділили для дітвори чисто, щоб самі вже водички попив, хватить. Їли, чесно, не змисок навіть їли. Їли з чашок,
Сиділи до останнього, поки коли танки, арта і тому подобає, оці міномети. Ми ще сиділи, так як ми, чоловік бивши військовий, він розуміє, куди воно падає, куди не падає. В принципі, ми змогли більш-менш продержатися. Ну, коли пішли вже самоліти, вертольоти, він каже, тут я вже, каже, все, безсилий. Каже, просто, каже, виходимо і все. Родина вирішила йти пішки до села Шевченкового, де мешкала мама чоловіка Марії. Жінка говорить, що вони вирішили ризикнути заради дітей. Просто виходимо на крильцо і бачимо, що наш городок просто стріляють. І ми розуміємо, що в нас залишилася одна дорога така, куди можна вийти ще. Якщо почнуть вони ще більше гатити, то ми, в принципі, не пройдемо. Ми вже не вийдемо просто. Ми вже станемо тут запеклі до кінця. То мене чоловік і каже, беріть, каже, перебирайте речі. Тобто ми брали, от рюкзак був повний речей, ми їх перебирали, тому що нам треба було звільнити більше, як кажуть, ослабнуть, щоб не було важко дітям нести, допустимо. Ми брали такі двоє пар носков, двоє пар трусов, двоє футболочок і, напевно, двоє пар свитерів. Все. Угу. От ми вийшли, йшли і пройшли ми два села, в принципі. Ще й собака йшла ж з нами. Ми її відганяли, думали, ми хоч піде, ми хоч лучше, виживе без нас. Не бросила, до останнього йшла. І ми пройшли два села. У нас там якраз завезли вроді хліб у селі, то ми кажемо, підемо взянемо, на дорогу підемо, взянемо хоч буханку чи дві хоча б хліба. Так як ми йдемо, чи консерви якої-небудь, що взяти, чи це. Хоча йшли, в нас грошей не було не зовсім почти. Тобто те, що родичі скидали, в принципі, дякую великі їм. Якби не родичі, я не знаю, ми б, взагалі б не змогли б нічого. Ми йдемо і кажемо, що от поки є трохи грошей, в принципі, на карті. Так давай, каже, хоч консерви купимо, щоб нам якось, каже, на ніч, на день там, розтягнути, хоч дітей кормити. Ми прийшли із цією дівчиною по хліб, стояли в очереді. І поки, коротше, в очереді ми стояли, у мене чоловік стояв з дітворою. В ітогі, коротше, у нас добра людина, яка була в цієї ж очереді, але вона раніше купила хліб. Вона прийшла до мого чоловіка. І предложила їм, допустимо, підвезти, куди ми хочемо. Нам предлагали в тому селі залишитися, нам предлагали там жилье і все, але ми ціль поставили – їхати додому. Тут все-таки, як не крутіть, свої. І, в принципі, легше буде. Те, що ми знали, що в нас за плечем, в принципі, ні продуктів, ні картошки, нічого не маємо. Я їм нічого не дам. Чим я їм допомогу? Там тут хоч є картошка, допустимо, у бабушки, якась курка, м'ясо там чи щось, а я їм нічого не дам. Небайдужі люди довезли родину до Козельця, а місцеві прихистили їх на кілька днів. До Шевченкового вони їхали вже на автомобілі родичів. Пішки ніхто не йшов. Пішки йшли не такими. Багато їхали людьми, люди їхали машинами. Нікому не потрібно. Пішли ми далі, як пішли. Чається Сашиної сестри чоловік зустрів на трасі, на своїй машині. Дякую їм, вони нам допомогли, допустимо, фінансово, заплатили за дорогу нам, тому що якби не вони, то ми б не змогли б виїхати. От. Вони нас привезли сюди в село, до бабусі. От. І залишились ми тепер у бабусі. На даний момент ми в бабусі і по сій день. В перший час, коли ми приїхали сюди, воно було тихо. Але в нас у дітвори була паніка в тому, що я не буду роздіватися. Ти, тут же ж тихо, чого ти? В принципі, ми самі не роздівалися. Тобто ми обув зняли, а одежу ми не знімали. Тобто куртку, обув, верхню зняли, а штани, куртку, штани, светрика ми не знімали. Ми спати лягали в одежі. Тобто, може, привичка, може, просто острах був, може, в такому. Дітвору ми дуже довго не могли їх, допустимо, щоб вони розділися. Тут тихо, ага, вдруг стріляти будуть. Тобто я не буду, каже, роздіватися. А тоді вони більш-менш вже ж трошки адаптувалися. Тобто бабушка їх підтримала, тобто морально вже і це є. Вроді почали роздіватися. Тобто почали ми вже, робити адаптацію, в принципі, до нормального життя, яке було до. Але їх на пам'яті дуже залишилось багато. І вони це спам'ятають часто. У Шевченковому жінка влаштувала дітей у школу, а сама доєдналась до місцевих волонтерів. Тепер вони разом плетуть сітки для наших захисників і вірять в те, що колись повернуться до свого військового містечка, де нарешті стане безпечно.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 13 вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі +7, +12, день +19, +24 градусів Цельсію.